Твори українських та іноземних письменників доправили рятувальники у прифронтове гуляй-поле. І з таким проханням до надзвичайників звернулися місцеві жителі. Кажуть, що читання для них єдина можливість відволіктися від страшної реальності. Попри щоденні обстріли та постійну небезпеку, в напіврозбитому місті залишаються жити люди. Про їхнє життя під обстрілами противника розкаже Інна Гогой. Твори Лесі Українки, Тараса Шевченка, Панаса Мирного та ще десятки інших книжок складають у коробки місцеві бібліотекарі. Такі літературні пакунки вони зібрали разом із запоріжцями для жителів прифронтових територій. Для тих людей, які з якихось різних причин не змогли виїхати в більш безпечні місця. Це книжки не з фонду бібліотеки, а це ті книжки, які подарували нам наші читачі. Тобто ми оголошуємо акцію, публікуємо її в соціальних мережах, в групах розкидаємо. І наші читачі, які обізнані з цією акцією, вони приносять. У прифронтові населені пункти літературний вантаж доправлять рятувальники. Кажуть, привезти побільше українських книжок їх попросили тамтешні жителі. Звісно, книги можна хоч трохи почитати і відволіктися від насутніх проблем. Хоча насамперед це дуже важко відволіктися. Ми звернулися до бібліотеки за наданням книг. І звернулися, і нам люди охоче допомогли отримання цих книг. І ось машина, завантажена гуманітаркою та книжками, вирушає в дорогу. На своїх помічників вже чекають жителі Гуляйполя. Люди кажуть, читання чи не єдина віддушина нині для них. Адже у місті вже 2 роки немає світла, а без електрики не працюють ні радіо, ні телебачення. Ночі довгі, ну і хочеться щось почитати. Да, якусь інформацію. Ми книжки вже всі, що вдома були, по другому разу перечитали. Ну, фонарики є оті ж із панельками. От ночі до 9-10 годин ми читаємо книжки. Ну, коли обстрілу не буде. Однак обстріли у місті лунають постійно. Місцеві жителі кажуть, вже втомилися збирати уламки від ворожих снарядів, що розлітаються геть усюди. Оце все поприлітало. Вже 2 роки гуляйпільці живуть не лише без світла, а й без води та газу. Ворог гатить по місту з перших днів Великої війни. Касети прилітають. Ну, і іноді танк виїжджає і починає лупити по всьому місту. Взагалі б'ють куди попало, щоб нанести більше руйнування місту. Тероризують населення. Ліквідовують наслідки обстрілів рятувальники. Кажуть, найчастіше доводиться гасити пожежі. Допомагають надзвичайники і місцевим жителям. Привозять воду та гуманітарну допомогу. Цього разу забезпечили продуктами швидкого приготування та солодощами. Привезли її корми для тварин, якими опікуються гуляйпільці. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».